Доброго ранку, Україно! Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю ще раз. Сьогодні ми будемо обговорювати досить цікаві питання. В нас заплановані дві теми, присвячені Криму, та також навіть деяким відкриттям українських істориків. Зараз я хочу представити гості, який у нас у студії. Це Олексій Мазепа, екс-працівник Кримського медіа-центру при Міністерстві оборони України. Доброго дня. Пане Олексію, є така заява прозвучала від Григорія Туки, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб, заявив про те, що насправді найефективнішим за способом повернення Криму назад в Україну є військовий шлях. Давайте обговоримо, на вашу думку, які взагалі існують шляхи і який з них є найефективнішим? Ну, на мою думку, суто військовий шлях, він неприпустимий, тому що це такий дуже специфічний регіон Крим, і той процес, під час якого ми його втратили, він також вказує на те, що суто військовим шляхом повертати півостров ми не зможемо. Більше можна, я думаю, буде говорити після того, як ми побачимо якісь зміни в режимі самої Російської Федерації, яка незаконно анексувала Крим, тому що при нинішньому режимі Крим перетворюється на таку собі військову базу і на зразок Радянської імперії часів 1939 року, коли люди взагалі між собою не спілкуються і ми бачимо постійні арешти і репресії в Криму. А скажіть, будь ласка, військова база – це що значить? В чому заключається оця небезпека? Тому що, наприклад, Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, повідомив про те, що там взагалі знаходяться 6 ядерних боєголовок. Тобто, наскільки достовірна ця інформація і що ви думаєте? Ну, в мене такої інформації немає. Знаходяться ли там, чи є на півострові ядерні боєголовки. Да, колись там було сховище ядерних боєголовок в так званої Феодосії 13, чи по-іншому назва цього населеного пункту Краснокам'янка, але це було ще за часів Радянського Союзу. Тобто на момент анексії Криму, наскільки мені було відомо, в цьому сховищі ядерних боєголовок вже й не було. Добре, коли ви сказали, що повертати Крим виключно військовим шляхом не вдасться. Чому? Аргументуйте, будь ласка. Ну, по-перше, це навіть, це таке рішення, яке не ухвалить ні уряд країни, ні населення країни не ухвалить. Тобто, воювати з Кримом, навіщо? Це не потрібно робити. І ще раз кажу, в той час, коли буде зміна режиму в самій Російській Федерації, тоді можна буде говорити про те, яким чином ми взагалі повернемо Крим. Те, що там можуть бути якісь локальні бойові дії, може бути, але я не думаю, що це все ж таки станеться, тому що як тільки з'являться предпосилки для повернення Криму, то ми його зможемо повернути. Да, це буде це може бути різний спосіб, але я вважаю, що це все ж таки буде політичний шлях, і це буде звільнення півострова від, в першу чергу, російських військових. Ну а потім вже повинні будемо прийти ми, представники Збройних сил України і цивільне військове співробітництво для того, щоб відновлювати державні органи влади, відновлювати вертикаль влади, відновлювати все те, що ці окупанти за той час, який вони панують на півострові, встигли вже зруйнувати. І в першу чергу нам потрібно буде все ж таки знову повертати до себе людей, які, на жаль, будуть, така категорія буде, які ніколи не признають свою помилку, коли вони кричали, що Раша прийде. Добре, політичний шлях повернення Криму, наскільки він є ефективним, тому що, насправді, там протягом 3 років все ж таки робляться якісь кроки від України, від світової спільноти, втім, успіху досі немає. То, можливо, треба якось змінити тактику, як ви вважаєте? Що саме потрібно робити?
Ну, успіху немає. Це в такому загальнолюдському розумінні громадянина, да, який бачить це на своєму рівні, тобто на рівні простого громадянина. На рівні держави, на рівні міжнародної спільноти робляться певні шаги для повернення півострова. І те, що ми бачимо санкції стосовно Російської Федерації, і те, що ми бачимо той черговий скандал насчет турбін Siemens. Тобто є певні обмеження, які дуже підвищують ціну того анексованого півострова. Більше того, згідно навіть законодавства Російської Федерації, півостров є анексованим незаконно. Тому що згідно їх Конституції всі зовнішні договори Російської Федерації мають перевагу над внутрішнім законодавством Росії. Тобто свого часу, що Росія підписалась під тим, що вона поважає суверенітет і державні кордони України. Тобто від цього документу вона досі не відмовилась. Добре, а тоді чому такі різні думки взагалі ходять? Ну, навіть з представників влади Григорій Туков ось такої позиції, він взагалі закликає, він навіть не закликає, він стверджує, що повернеться Крим у випадку тільки, якщо знищити Російську Федерацію як державу. Він оголосив про це. Зокрема, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, він говорить про те, що можливий лише виключно дипломатичний шлях. Чому настільки різняться думки політиків, як ви думаєте? І чи не говориться про те, що, можливо, тому немає успіху, тому що немає певної якоїсь єдності у рішеннях? Ну, стільки людей, стільки є бачень, стільки є думок, але я погоджуюся з Рефатом Чубаровим, що в першу чергу це повинен бути політичний шлях і повинні бути зроблені передпосилки для того, щоб ми змогли повернутися до Криму. Якщо там хтось намагається порівнювати Крим з Донбасом, то це зовсім два різних регіони, і в них зовсім по-різному все відбувалося. Ну, ще раз хочу підкреслити, що можливість повернення української влади до Криму, а Криму до складу України – це тільки тоді, коли буде, ну скажімо так, політична криза в Російській Федерації, тобто поки існує путінський режим, я підкреслюю, не сам Путін, а путінський режим, то повернення Криму буде неможливо, бо це буде той якір, за який вони будуть чіплятися для того, щоб черговий раз показати своєму населенню, що от ми якби молодці, а всі вокруг нас погані люди. Ви як людина військовий, який знає дещо більше ситуацію зсередини, на вашу думку, дії української влади і навіть нехай тієї ж світової спільноти, вони достатньо ефективні? Можливо, треба щось змінити знову ж таки у їх моделі поведінки? Ну, подекуди, як мені особисто здається, що проблему Криму починають замовчувати, ну якби вона відходить на другий план, але потім ми бачимо все ж таки певні кроки, які для цього робляться. Наскільки це достатньо? Ну я не політик, я не можу вам це повністю сказати, це добре це чи не добре, чи не добре, але я можу сказати те, що наразі молодь з Криму втікає, і втікає дуже багато навіть сюди, до України, і тут зроблені певні, як би так сказати, преференції для кримської молоді. І ми бачимо, що є і вузи, в які кримчани можуть вступати без вступних екзаменів. Бачимо і те, що спрощена процедура щодо отримання документів українського зразка. І також дуже важливим кроком було те, що Україна отримала безвіз. Тобто ми бачили, коли після отримання безвізу багато кримчан просто таки ринулися на Херсонщину для того, щоб отримувати собі українські закордонні паспорти. І те, що там колись було показово знищено кілька українських паспортів на Кримському півострові, то наразі я думаю, що ці люди собі дуже сильно кусають лікті. І навіть впевнені, що вони їх вже відновили. Зрозуміло. Пане Олексію, зараз у нас на зв'язку є телефоном голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Рефат ага, ви нас чуєте? Да, чую, доброго ранку. Селям алейкум. Скажіть, будь ласка, така заява Григорія Туки досить резонансна про те, що повернути Крим можливо лише у випадку, якщо знищити Російську Федерацію як державу. На вашу думку, прокоментуйте взагалі, будь ласка, цю заяву, що ви вважаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, для початку я трошечки продовжу те, що ви говорили до того, і уточню свою позицію. Я говорив про те, що Крим ми будемо повертати завдяки політичним, дипломатичним і економічним зусиллям, які будуть здійснюватися з боку міжнародної спільноти, зрозуміло, разом з українською державою. Це дуже важливо. І політичне, і економічне, можливо, економічне я трошки би виділив, і дипломатичне, але це не відкидає те, що ми маємо одночасно бути дуже потужними військово, щоб ми просто уявляли собою силу таку міцну. Але я дійсно відкидаю, що будуть розпочати прямі військові дії, аби повернути ту чи іншу територію. І це стосується не лише Криму, бо, розумієте, сьогодні оця глобальна криза, вона і буде вирішуватися об'єднанням зусиль багатьох учасників. І тут дуже важлива об'єднана позиція українська і західної цивілізації. Ми так будемо повертати, до речі, і Донбас. Це будуть жорсткі домовленості, це буде змушення Росії відійти чи повернутися в рамки міжнародного права, яке воно так брутально порушило у лютому 2014 року. Добре, ну є ще також така теза, що насправді, якщо мова йтиме про військовий шлях повернення, то це є дещо небезпечним навіть. Ви це підтверджуєте? Зокрема, також слова Мустафи Джемілєва про те, що там знаходяться ядерні боєголовки, і що можливий навіть такий розвиток сценарію, як етнічні чистки, як свого часу у Чечні. Ну, дивіться, проблема не лише дійсно в тому, чи є там, чи немає там ядерних боєголовок. Проблема в тому, що ми всі уявляємо, як розташований Крим. Це є півострів. І якщо говорити чесно, я людина далеко не військова, але і я розумію про те, якщо ми говоримо про військові дії задля повернення Криму, це треба говорити про те, що на цей півостров будуть кидатися тисячі бомб, туди будуть націлені і спрямовані ракети і все таке інше. Тобто це буде повне знищення як території і головне людей, які там живуть. І я просто собі не можу представити, як це буде відбуватися, оскільки на відміну від інших територій, де, на жаль, також, де, на жаль, ведуться такі прямі форми, гарячі форми стикнень військових. Крим, він оточений Чорним, Азовським морем, і це зовсім інший плацдарм, який вимагає зовсім інших військових дій, які будуть приводити до таких катастрофічних втрат серед мирного населення. Це неможливо просто. Рифат Ага, скажіть також, я вже задавала це запитання нашому гостю у студії, власне, чому так відрізняються думки? Представник, Григорій Тука таку заяву зробив, у вас дещо інше бачення. Чи це може бути певним успіхом, я маю на увазі така розрізненість, і, можливо, потрібна якась єдина позиція, яка буде визначена і далі приймати рішення? Я не думаю, що тут є таке, знаєте, категорична різниця в підходах. Можливо, пан Тука наголосив на одному аспекті, на військовому, але щоб сісти за круглий стіл з ним разом з іншими, і, до речі, ми в таких ситуаціях перебували, то, як правило, в діалозі всі погоджуються з тим, що тут має бути просто, знаєте, набір таких підходів, і військовий виключно я ще не зустрічав таких людей, які б наполягали, що військовий фактор є виключним фактором для задоволення Криму. Це перше. По-друге, знаєте, деякі люди, які вони не були поважними, вони просто не проходили через певні етапи, скажімо,
життя, які були пов'язані з боротьбою за відновлення своїх прав. Кримські татари мають величезний досвід боротьби за відновлення своїх прав, за повернення, власне, на свою землю. І цей досвід їм підказує, що б не відбувалося навколо, і як би воно не відбувалося, ти маєш просто боротися, аби наблизити такі ситуації, де тобі просто буде надано шанс. І ти маєш бути завжди готовий, щоб цей шанс використовувати. Я просто так формулюю їх. Є дуже такі, звучні кримсько-татарські слова. Я їх одразу перекладу. Їх декілька, але вони завжди у свідомості кримських татар. Це іраде, воля, істек, бажання, арекет, рух, куреш, боротьба. І от людина має завжди бажати справедливості, боротися за свої права, він має завжди зберігати волю і бажання, і обов'язково він створить ситуацію, коли всі ці умови вони співпадуть і він зреалізує свій шанс. Ми вас зрозуміли, Рефат Ага. Я розумію, що дуже багато говорять про це останнім часом, да і в принципі протягом цієї ситуації, що склалася. Втім, давайте визначимо, які мають бути наступні кроки української влади, світової спільноти, аби все ж таки прискорити повернення Криму додому. Українська влада має дати чіткі сигнали, яким буде Крим після відновлення суверенітету української держави над півостровом. Ми зараз наприкінці роботи щодо підготовки змін і доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. Ці зміни мають бути прийняті для того, щоб ми чесно і всьому світові, і найголовне всім людям, які живуть в Криму, і кримсько-татарському народові, і етнічним українцям, і росіянам, які жили до окупації в Криму, і всім іншим, ми сказали, що Крим буде розвиватися і він буде одним із благодатним таким регіоном у українській державі. Ми маємо дати формулу, яка задовольнить і кримських татар, які не схиляють голову перед російськими окупантами. Ми маємо дати чіткі сигнали, щоб не було спекуляцій, і щоб людей там не залякували те, що зараз робить російська пропаганда. Тобто це те, що я називаю таким домашнім завданням. Ми маємо це зробити. І, по-друге, ми маємо подалі об'єднувати світ над єдиним завданням, не над таким поетапним вирішенням цих катаклізмів, які виникли з російською агресією, не роз'єднанням питання, пов'язаного з поверненням контролю над Донбасом, а потім, мовляв, Кримом. Ми маємо світ об'єднувати над єдиною формулою. Ми говоримо про своє безумовне право щодо відновлення територіальної цілісності України. Дякуємо. Ми вас зрозуміли. Дуже дякуємо, що ви з нами сьогодні поговорили в ефірі. На все добре. Пане Олексію, власне, ви почули тези Рефата Чубарова. В нас зовсім небагато лишається часу до кінця ефіру. Давайте підсумуємо і скажіть, власне, як ви ставитеся до висловленого вище? Бачите, він підтвердив мою особисту думку, що Крим повинен звільнятися дипломатичним шляхом, або, як він сказав, що можуть обсуждатися певні дії, це буде комплекс. Тобто, я ще раз підкреслюю, що після повернення Криму, в нас там будуть певні проблеми з відбудовою влади, відбудовою гілок влади, відбудовою довіри людей до влади. Тобто, на першому етапі все ж таки вважаю, що там будуть створені військово-цивільні адміністрації, як це ми маємо зараз на звільнених територіях Донбасу. І як це показало, воно має свою таку певну ефективність. Дякуємо, пане Олексіє. Обговорили ми сьогодні тему, поговорили трошечки про те, яким саме шляхом повертати Крим, який є найефективнішим. В гостях екс-працівник Кримського медіа-центру при Міністерстві оборони України Олексій Мазепа. Дуже дякую вам за розмову. Власне, така теза була висловлена. Ми закінчуємо, підбиваємо підсумки про те, що і пан Олексій сказав, що повертати Крим наразі насправді
насправді дещо вже менше говорять про це, про цю проблему. Тому ми продовжуємо це обговорювати. Ми будемо про це говорити і обов'язково залишайтеся з телеканалом АТР. За декілька хвилин ми повернемося у студію і знову будемо обговорювати кримські теми. Залишайтеся з АТР.